Пішов на риболовлю та додому так і не повернувся. Мешканець Чернігова потонув на очах свідків. На водоймищі чоловік був з племінником. Раптово йому стало зле, і він випав з човна. Допомогти йому вчасно так і не вдалося. А звернення про допомогу до рятувальної частини надійшло близько 19-ї години. Близько 21-ї був відомий результат пошуку. Рятувальниками Чернігівської міської рятувальної станції було піднято на поверхню тіла 49-річного чоловіка. Чоловік потонув під час риболовлі 22 травня. Обставини та причину трагічного випадку з'ясовують правоохоронні органи. Рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чернігівської області вкотре звертаються до громадян з проханням бути обачними та обережними під час відпочинку біля водойм. З початку року на водних об'єктах Чернігівщини потонуло 17 людей, з них троє дітей. Нагадаємо, тіло 19-річного хлопця, який пішов під воду на очах своїх друзів 4 травня під час купання. На Десні біля пляжу «Золотий берег» рятувальники шукають і досі. На цей час водолази вже обстежили 10 гектарів надводних акваторії річки Десна та 10 кілометрів берегової лінії. Пошуки тривають.